Всім доброго дня. Сьогодні я працюю з Veritas-ом. Ну, сказав би, що доволі така древня машина. От, дивіться, яка пачка до мене дійшла. Пачка документів по ній. Ось, з гарантійними листами, ярликами, скільки вона коштувала. От, випущена вона в 1963 році, це якщо порахувати, 16-й рік на дворі, значить 53 роки. Ну, порівнювати з Зінгерами, яким там то 130 років, звісно, не можна, але все рівно, 50 років для машинки – це теж показник. І коли вона доволі жива, і дуже жива, от. Гарантійні навіть є на електричні, бачите, пише, на хмотор. Так, це у нас, ну, різні. Паперів тут надавали мені цілу кипу. От, з гарантійними, і головна інструкція є. Хоча, ось інструкція на німецькій мові. Така вона і мала би прийти до мене. Ось. Значить, машина називається 16, зараз подивимося, так, де там що пише, 80-16-22. Це такий цікавий формат Veritas-а. Скажімо, це Veritas десь вже третього покоління, після перших Veritas-ів одноопераційних, можливо, які були ще раніше, там, схожі на Зінгера, з кулеподібними човниками. Ось, то це Veritas з, уявіть собі, заставний столик у нього на мішках, який знімається. Ось, доволі така цікава платформа. От, ну, якщо добиратися ось до човника, знімається він теж специфічно. Тобто нема видвижних пластин, які відкривають доступ до човника. Тут приходиться знімати всю ігольну пластину. Тобто піднімається задня частина, і потім вона висувається повністю, відповідно можна добиратися до шпульного копачка. Ось. Ну, почну з намотки. Вузол намотки, значить, у нас розташований на верхній кришці. Зараз ниточку поставлю, щоб не втекла. Ось, таким чином відкривається верхня кришечка, так, таким чином бокова. Нижня вже треба відкручувати на 4 гвинтах. Мотор розташований ззаді. От, можна навіть послухати мотор. Ну, я би сказав, навіть тут як дзвонить навіть. Такий звук у старих моторів. При наборі швидкості, ну, теперішні мотори так не гудять. Ну що, попробуємо намотку зробити. Ще подивитися на комплектацію цієї машини. У ній присутні всі лапки, які є в комплекті. Тобто їх тут аж 3, 9, лінійка одна. Ну, не будемо рахувати клапку, і 10 на машинці встановлена. Крім того, 3 лапки я зробив з тефлоновим покриттям. Це прямострочне пришивання змійок і універсальна, яка встановлена зараз на машинці. Тобто всі вони призначені, ну, швидше для шиття шкіри, шкірозамінника. От. Почну з намотки. Так, вкладаємо шпулечку на вузол намотки. Так, ниточка у мене, ось така ниточка, схоже, стоїть на підлозі. Бо вона катушка велика, хоча от в цій машинці є ось така тарілочка, яка дозволяє крутитися шпульці, яку шпульку беремо. Вона ставиться і вона крутиться на тарілочці, не зустрічає тертя якогось там, ну, доволі зручно. Але навіть з цією вона все одно буде болтатися, все рівно вона важка, більша, і вона буде створювати потім при крутінні лишній натяг на самій машинці, тому краще знімати такі катушки через верх. Ось. Нитка використовується взуттєвиками для ремонту взуття. От, я її використовую для шиття, там, для шкіри. Хоча сам шкіру я не шию, але оскільки я маю справу з машинками,
мені потрібно використовувати хороші так, нитку ще не мотав, але вузу вже якби профілактику не зробив. Все намоталось, відключилося. Ось, взагалі дуже радує мене електрика, дуже така жвава, швидкісна. От, я навіть не пам'ятаю, як цей мотор називається, десь у нього тут була така специфічна назва. Так, гарантія. Якщо ще знайду, бо попера. Ага, Олімпія. Ось. А ще був один мотор, який комплектувався теж Veritas, він називався Комета. Ця Олімпія має 80 Вт, а Комета мала 100 Вт. Ну, десь там, але звучить безподобно. І тяне гарненько. Ну от, намоталася нитка. Далі все закрию. Так, беру пулечку цю з білою ниткою, забираю. Значить, далі. Закладаємо шпульний копачок, знову ж таки, є щілинка. Значить, закласти знову ж таки можна так і так, правильно. Все-таки так, щоб нитка при витягуванні, де влічить на шпульку, шпулька опилася за годинниковою стрілкою. При погойдуванні мав би шпульний копачок спускатися. А наскільки ниточка в мене буде плотніша і шкірку я буду пробувати все-таки плотнішу, я роблю не зовсім легкий. Ну, легкий, я думаю, можна буде десь спробувати і для тонкого чогось, але все-таки я вже підготував і лапку для шкіри, і голку шкіряну, ось таку шмец. І в усякому випадку буду пробувати на чомусь плотнішу. Так, ось оцим проміжком сюди буде проходити голочка, це йде вверх. Видно, вона по-іншому і він, шпульний копачок по-іншому і не зайде. Ось тепер закладаю ігольну пластину. Так. Тобто в задній частині є така випуклість, тобто і вона попадає на отвір і прижимається потім. Треба головне, щоб воно зійшло. Далі, зуби. Ось оце підйом стискання зубів. Зуби я опускаю завжди вниз для того, щоб не зуби гострі, і вони будуть травмувати покриття тефлонове. Інакше воно дуже швидко з'їсться, а мені цього не хотілося б. Так, почну з джинсу. Так, що там далі? Так, цю я забираю. От, заправка верхньої нитки, там по інструкції, скажімо, зверху дві направляючі. От, ці направляючі можна аж двічі просилити. От, ця машинка теж заточена під шиття двійною голкою. Тому натяг верхньої нитки розділений між двома тарілочками, вкладена ще одна така, ще одна тарілочка, яка розмежовує ще на два шляхи. Тобто можна при шитті одної можна попадати або в один шлях, або в другий. Тобто немає значення. Ось натяг верхньої нитки. Так, тут затискаємо. І ниткопритягувач. Потім направляюча раз, два. І тут у нас два гачочка є, закрутяшки такі. Можна знову ж таки обирати будь-який. При двійні їх використовують обидві. Так, зуби пустив. Так, лапку пустив. Мені так буде зручніше попадати. Так, ще разочок на двіці. І попробую заправитись. Добре. Так, притримую ниточку і перший раз витягую нижню. Все. От, що ще хотів відзначити, в цій машині є ще одна ігольна пластина, яка з одним отвором. Тобто під пряму строчку. От, для шиття, коли шиється прямо, от, вона її доцільно використовувати теж можна. От.
Інколи навіть бували такі випадки, коли від дуже довгої експлуатації ігольна пластина розбивалася, можливо, від там вже розшатані механізми, іголка з собою вибивала отвір настільки, що вона проломлювала. Тоді навіть з такої ігольної пластини, яка має маленький отвір, можна зробити широкий під зигзаг, відповідно використовувати знову ж таки як цю. Так, закрили. Так, столик. Ось тут така є направляюча, тут є отвір. Акуратно воно заходить. І потім речажок вниз, він трошки розпирає там таку резину, і вона просто чуть-чуть здавлює, і вона так чуть розпирається і утримується. Гаразд. Значить, пробуємо. Поплотніше. Значить, по керуванню. Значить, ліва, права по центру. Регулятор зигзагу. Потім це фіксатор. Він не дає крутитися потім в будь-якому положенні, на нулю. І знову ж таки, можна постаратися і змістити, але воно якби його утримує. Так легко крутиться. І регулятор кроку. Крок я теж подав трошки вперед, щоб збільшити. Старався зробити 5-мм крок, але знову ж таки він трошки якби, майже 5 дає на тонкому, на товстому трошки потім з'їде і чуть-чуть починає якби дергатись зворотній крок. Але якщо його змістити чуть-чуть назад, завжди його можна поправити. Тобто це знімається ця ручечка, там є гвинт регулювальний, яким можна це все зміщувати і підкручувати. Гаразд. В даному випадку зуби піднімаємо верхнє положення і пробуємо. Тобто якщо це зробити ось отак, от, видно, що воно вже не дергається. Але це тільки якби, якщо потрібно все-таки 5 мм, я думаю, це можна зіграти. От я прошию ще разок. Наприклад, ось тут дам максимальний і утримаю його. Можна трошки зворотніше. От якщо порівняти, наприклад, тут, точно дає 5 мм, такий довгий крок є, але приходиться утримувати речажок. Тому що механіка не робить його подати назад при русі. Оце у мене такий плотненький, навіть не джинс, щось схоже на джинс. Тепленький. Тут 6 слоїв, 2 слоя. Ну і тепер рухнуся до чогось такого. От оце обивочна тканина. Дивани оббивають. 4 слоя. Крок можна трошки зменшити. Все-таки ця машина має зигзаг. Ставимо зигзаг, можна зафіксувати його. І рухаємося зигзаг. Так, подивитися трошки натяг можна послабити, тому що нижня нитка з'являється вверху. Ось, можливо, треба її трошки сильніше зажати знизу, але вже. Йдемо далі. Ось, вона трошки така має якби дзвін такий, але це, з чим це пов'язано? Це пов'язано з пальцем, який утримує човник. Він якби суцільний йде, і в більш пізніших верітасах він закінчується таким рухомим невеличким таким пальчиком, який утримує, і він на ньому зіграє, і трошки оцей якби люфт ще між собою потім там відповідно ще на пластмасовій основі, щоб воно не дзеленчало. Такі трошки переробили. Ну, знову ж таки, в пізніших моделях, там, 70-х, 80-х років. Так, знову ж таки, враховуючи, значить, цей регулятор, що з ним можна робити? Значить, цей взагалі регулятор призначений для чого? Щоб можна було робити пряму строчку, як зліва. От я роблю, наприклад, на 0. І ставлю ліва сторона. Тобто я можу робити пряму строчку зліва, потім назад ставлю по центру,
и с правой стороны. Можно навіть подивитися, як воно вийшло таким, такою сходинкою. Ось. Але в ідеалі ця штукенція зроблена для того, щоб шити петлю для гудзика. І що воно дає? Тобто вона ще, крім того, рухається від себе до себе. Ось. Якщо до себе щелкнути, перейти на 4 мм шириною зігзагу. Тобто при шитті, от я пішов зараз так наліво, крок меншаєм, секундочку, підняли, перекрутили, можливо так, подивимося, ще трошки, так, це відріжу, пішли наново. Ну, все рівно, я пробую, воно все гладко не завжди виходить, більше зараз одним махом на одне відео, от, ну, отак от. Так у нас іде закріпка. О, тепер переходимо сюди, на цю сторону. І поїхали. Крок більшим. Добре, значить воно робить вузький зігзаг зразу в краю. Тобто якщо я зараз перехожу на великий, широкий зігзаг, ось, то тепер я можу повернутися, якщо я поставлю так от втулю, і перехожу знов. Ось, якщо подивитися, то я зробив петлю для гудзика. Ну, принаймні, вивчити цей регулятор, переключати можна і користуватися ним. Що далі? Пробуємо якусь шкіру. Ось, починаю з тонкої. Ось. Так, ставлю, відкриваю, закриваю. Ось. Є. Ну і пробуємо пряму строчку зробити. Можливо, трошки затисну. Так. Мені зручніше буде. Ось так буде по центру їхати. Є так. Притримаю цей. Ось. Дивимося. Шиття, ну, дуже гарно виходить. Крокування акуратне. От, пробую щось потовстіше. Це вже взуттєва шкіра. Така доволі плотна з халяви. Із взуття зимового. Ну, попробую ось отут. Тут раз, два, ну, два вірняково є на цьому. Так, накладати. Ось. Так, або меншу трошки крок, бо йому не стукав. Ось, гарненько їдемо. Так, припіднімаємо ниткопритягувач, якщо не віддає. Гаразд. Ну, от попробую ще ось таким чином вдвічі. Пробуємо ще разок. Ось тепер попробую все-таки більший крок дати і притримати. Так, а ну. Ну от, акуратний шов виходить. І доволі товстий, великий. Мені він подобається. Так, далі. Що ще може є? Що я там приготував? Ну от, видно, що це було взуття.
Вот такая вот халява. Пробуем ей. Так, длинные ножицы. Ось, и навіть її ми гарненько прошили. Тобто там йде два слоя, плюс така волохата підкладка. Ну все воно їсть. Все воно їсть. У мене ще не приготовлений отакий ремінець, який я вже десь в мене було на відео він. От, трошки він пошитий вже. Але я думаю, йому гірше не буде від цього. От, пройдуся все таким чином. Ось. Самі розумієте, що це доволі плотна шкіра і ремінна шкіра. Ось поворот. Ні, так поворот не зроблю. Треба припідняти. Так, укол. Ось, як класно їде. Ще разок. Ну, супер виходить. Ну, я думаю, все має бути доволі жваво. Ще я хотів що зробити, це попробувати якийсь дуже дрібненький зігзаг поставити, можливо. Десь отак от, із маленьким кроком, можливо такий. Так, трошки недобра перетяжка, витягую надто, відпускаю. Тут, бачите, сповзло і десь дало мені невеличкий пропуск один. Ну, це перший пропуск за все тестування. Взагалі, виходить дуже акуратно. Ця машина – це просто танк, який, ну, принаймні, їсть все, що я йому даю. Ось. Ну, з тонкими, я думаю, теж він справиться. От, рахуйте, це... Якийсь був, можливо, сорочка, можливо, не знаю. Ще я беру в ательє відрізки. Ось, так, пряма. Робимо такий. Ослаблю. От іголка непідходяща і нитка. Так, тут можна трошки назад. Ще назад. Ну, стягувати, взагалі, ця машина дуже акуратно регулює натяги ниток. От, оскільки, якщо подивитись майже на всі сучасні машини, це регулятор натягу складається з шкали від 0 до 9. І, тобто, йде, ну, доволі стрімке таке регулювання. Коли тут я можу крутити багато обертів і тільки зверху видно там такий прийом, наскільки видно, наскільки далеко потім проходить сама гайка. Ось. І відкручувати, закручувати це може бути з десяток обертів, я би так сказав. Тому можна зупинитись на пів оберта, на четверть оберта, і це якби регулювання буде дуже точне. Головне потім десь підібрати на кусочку, прошити, і відповідно потім вже шити на чистовому. От. Що взагалі можу сказати про цю модель. От, і мотор, ну не знаю, при виході мотора його завжди легко змінити. Тобто один гвинт, який тут кріпить мотор, і мотор вже опиняється зняти, і поставити інший мотор взагалі не є проблемою. Хоча цей мотор теж має бути дуже живучий. От, зуби, теж їх зносити, там інколи буває, що в сучасних машинах зуби зроблені такі, ну, більш ніжніші, і інколи там від
якогось сильного зусилля лапки воно може розпушити там, бо зуби можуть, зуби зроблені з алюмінієвого сплаву. Звісно, сталь більш витривала. Ну, одним словом, дизайн, звісно, не теперішній, але якщо вникати в те, що потрібно робити, ось і краще їхати на такій машині, яка важить там, ця важить 17 кілограм, на відміну від сучасних, які починають від 4 кілограм важити, там, ну і десь там до 8, такі 8 це вже ну, важкі, я би сказав, а ця має 17. Ну таке. Все. Дякую за увагу. Якщо щось буде цікавити, конкретно таких моделей, там можете писати десь там нижче в коментарях. Буду старатися давати якісь відповіді. Ось. Ще що там, ну, вже якби не буду давати відповідь по іншій машині. Все. Щасливо. До зустрічі.